Отож, друзі, давай розкриємо секрет, що Давай. ми один швидше одного А так дійсно хочемо ми тут сидимо сказати. на випередки просто. Ні, ну мене не правда, не на випередки. Просто ми звикли, я одна, і ти один, а тут зійшлися. І тут зійшлися до купочки. Ну, ми дійсно від монологічної нашої біологічної розмови все ж таки хочеться представити гостю, яка вже є в студії. Це Тетяна Іванова, психолог, яка сьогодні і розповість нам про стереотипи, що це таке та навіщо воно потрібно. Вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Отож, перше запитання, напевно, логічне. Що таке стереотипи взагалі? Отже, якщо говорити про стереотипи, то це певні усталені поняття, які сформувалися внаслідок загальної думки. Визначення стереотипів існує багато, але основна їх причина у тому, що вони виникають унаслідок певних обставин і створюють певні ситуації, які не завжди є гарними для формування особистості як такої. Тому що стереотипи є позитивні і негативні. Але зазвичай, якщо ми говоримо про стереотипи, вони швидше відіграють негативну роль для особистості. Взагалі стереотипи, він формується достатньо тривалий період? Чи це необхідно декілька, наприклад, якихось ситуацій, і вже все, стереотип готовий? Є такі стереотипи, які формуються тривалий період, а є такі стереотипи, які формуються за доволі короткий час. Наприклад, уявіть собі, ви зустрілися з якоюсь людиною, ви її зовсім абсолютно не знаєте, але знаєте, добре знаєте іншу людину, яка до цієї людини, з якою познайомились, ставиться негативно. І відтак людина, яку ви знаєте, може вам подавати інформацію про нову людину не дуже гарно. Тобто вона її знає з такого боку, який її характеризує як негативну особистість. Відтак ви отримуєте інформацію в перший же день знайомства, скажімо так, негативну, і все. У вас формувався негативний стереотип щодо сприйняття цієї людини. Тобто варто було тільки однієї розмови зі сторонньою людиною. Ви хочете чи не хочете, до нового знайомого вже можете ставитися з такою пересторогою. А скажіть, а чи правда існує думка, що стереотипи батьки дітям нав'язують от самого дитинства і протягом аж до зросління? Чи правда це чи ні? Так. Дитина формується у родині. Перше її сприйняття світу відбувається саме за допомогою батьків. І якщо батьки мають певне уявлення про світ, а вони обов'язково мають, то відповідно це уявлення про світ передається дитині. І не завжди воно є позитивним. Доволі часто діти отримують такі стереотипи, які впливають на неї не дуже гарно, і потім важко їх викорінити. Вони заважають дитині жити. Тобто навіть так, батьки можуть добре орієнтуватися з цими стереотипами у просторі, а дитині ці стереотипи вже просто заважають жити. А взагалі стереотип, якщо він існує, важкувато його подавати, і чи можливо є якісь психологічні тренінги, якісь прийоми, правила, як взагалі позбутися? Тому що якщо це вже вкорінилося в тебе в мозку і в твоєму світосприйнятті, то, мабуть, це вже важко якось забрати. Стереотипи вони були, є і будуть. Хочемо ми того чи ні, тому що є певні механізми, які їх викликають, і вони пов'язані навіть чисто на фізіологічному рівні. Дивіться, якщо ми говоримо про виникнення стереотипу, є декілька версій, декілька теорій, чому вони виникають. І одна із них – це те, що наш мозок не може функціонувати інакше. Ми все хочемо чи не хочемо класифікуємо. Ми на все навішуємо ярлик. Нашому мозку так легше. Ми ж кожного дня не встаємо і не знайомимося з тими людьми, яких ми знали раніше. Ой, привіт, а хто ти? Хто ти? Це було б цікаво, тому що нова інформація кожного дня. Але тим не менше, це вже наше накопичення досвіду. Відтак, це накопичений досвід грає як в плюс, так і в мінус. Може виникнути стереотип. І відтак, ці стереотипи, вони дуже міцно укорінюються. Є такі, які заважають жити негативні, позитивні – то окрема розмова. З негативними треба частіше за все боротися. І якщо говорити про тренінги і певні методики, так, вони існують. Є певні заняття, певні корекційні програми, які допоможуть подолати ті чи інші стереотипи. Але ж на зміну старим можуть прийти нові. І відтак людині треба дуже чітко орієнтуватися і знати, що ж таке стереотип і як з ним поводитися. Треба звертати увагу на те, яку інформацію ти отримуєш. Тому що якщо ти отримуєш інформацію, скажімо так, неперевірену, то вона з часом і сформує у людини певний стереотип. Якщо ти цього не знаєш, то навіщо ти це використовуєш? Давайте трішечки на позитивних стереотипах. Так, що цікаво, що це позитивні. Негативні, зрозуміло, їх потрібно там руйнувати, тренінгувати, а позитивні? Їх потрібно набувати, якщо так, то яким чином? Позитив. І що це за стереотип? Так, спасибі. Запитаннячко, позитивні стереотипи, вони також формуються мимовільно, тобто ми не сидимо і не думаємо, так, от зараз я почну формувати у себе позитивний стереотип. Наприклад, один із таких позитивних стереотипів – це те, що всі лівші – креативні люди, що вони всі творчі, що вони всі фонтанують ідеями і так далі. Це позитивний стереотип. Позитивний стереотип колись підтвердила… А якщо з боку, якщо подивитися, наприклад, з огляду, що я правша?
Лівші, значить, креативні, я правша, не креативні. От уже стереотип. То можна знайти інший, скажімо, інший так стереотип, за яким ви можете реалізувати свою креативність. Якраз ось в плані цього було проведено вперше експеримент щодо позитивних стереотипів, проводила Джейн Еліот, вчителька з-за кордону, і вона розподілила двох дітей в класі, і одним вона їм оголосила одночасну інформацію про те, що люди, які діти, які мають блакитні очі, вони більш успішні у навчанні, про те, що вони творчі, про те, що у них вищий інтелектуальний рівень. Відтак, цілий тиждень діти, отримавши цю інформацію, навчалися у школі, і дійсно їхній рівень підвищився знань, активності і так далі. Вони активізувалися, вони зібралися, вони виявляли ініціативу, врешті-решт, при виконанні завдань. Таким чином, підсумок, на кінець тижня вона мала креативнішу групу дітей, ніж інша група. В свою чергу, караокі діти, вони дещо здали позиції, їх це засмутило, і вони почали показувати гірші результати. Відтак, наступний тиждень вона сказала: діти, вибачте, я помилилася, це караокі більш здібні, а блакитноокі, вони здібні, але не в тому, не в напрямку навчання. Другий тиждень показав, що діти дійсно караокі почали краще навчатися. Тобто ці стереотипи, якщо, скажімо так, їх правильно подавати... Хороша методика для викладачів перед екзаменами. Так, діти, ви знаєте, от зараз всі успішно складуть іспит, тому що і кожному свій стереотипчик закласти. Так, таким чином ми бачимо, що є такі стереотипи, які можуть грати одним людям в плюс, а іншим людям в мінус. Просто хтось матиме з цього проблему, хтось матиме з цього певний зиск. Стереотипи, дякую, ви казали, дуже часто змінюються і будуть нові. От одного часу були стереотипи, що жінка там не може бути босом, заробляти гроші, бізнес. Зруйнували ці стереотипи, правда? Гендерні стереотипи. А як ви думаєте, які будуть ще далі стереотипи? Якими вони ще можуть бути? Так, суспільство розвивається, соціум не стоїть на місці. І відтак, якщо ми вже говоримо про гендерні стереотипи, то, мабуть, і далі вони будуть розвиватися. Чому? Тому що, так, певний стереотип подолано в плані того, що жінка не може бути керівником, що жінка не може бути бізнес-леді, скажімо так. Все це подолано, але ще, можливо, не до кінця. Тому що наш соціум показує, подивіться, що в основному на певних керівних посадах все-таки більшість чоловіків і так далі. Це не феміністичні гасла, скажімо так, це просто, так що говорити про перспективу в цьому напрямку. А далі, можливо, все, тому що стереотипи стосуються абсолютно всього. Вони стосуються соціальної сфери, вони стосуються індивідуальної сфери кожної особистості. Кожен з нас може надбати чи позбутися певного стереотипу. До речі, ось з особистого життя, якщо приходити так на особисті якісь плани, то чи стикалися з якимись стереотипами ви? Можливо, якісь заважали навіть виконувати якусь роботу? Чи, можливо, допомагали комусь позбутися якихось стереотипів? Звісно, в плані допомоги то допомагала. Чому? Тому що якщо ти практичний психолог, ти так чи інакше зустрічаєшся з проблемою, коли до тебе людина приходить, і ти розумієш, що у неї щось не вдається, у неї є проблема тільки тому, що вона має певний стереотип по відношенню до когось чи до чогось. Доводилося їх долати. Якщо говорити про власні стереотипи, то дійсно це елементарні учительські, оскільки викладаючи от в університеті Сухомлинського, буває так, заходиш вперше в групу, дивишся, і вже розпочалися практичні заняття у студентів. Хочеш чи не хочеш, ти перегортаєш, дивишся оцінки, бачиш і думаєш, ой, Боже, картина. Так, але ж якщо підходити до цього із розумінням, що все-таки є люди, які в чому здібніші, в чому менш здібні, то відтак ти розумієш, що якщо студент в одному моменті не добрав якихось певних балів, не виконав завдання, то інша дисципліна йому може сподобатися, він там може себе проявити і відтак орієнтуватися тільки на це не можна. Ось це, скажімо так, останнім часом зверталися до мене саме з цього приводу, але щодо школи. Звернулися на консультацію з приводу того моменту, що до дитини почали ставитися негативно через певні виставлені оцінки. Таке може траплятися. А побороли цей стереотип чи ні? Долаємо всі разом, всі купа. Дійсно, ось про стереотипи ми говоримо, але все ж таки багато чого ми знаємо. Який стереотип із усіх, які вам відомі, ви вважаєте, що, не знаю, найпопулярніший, можливо, або ж
найбільш класичний, вже такий бородатий і неправдивий? Ой, їх дуже багато, якщо говорити про наявність таких от давніх стереотипів. І ще на початку ефіру ви говорили про те, що всі білявки, м'яко кажучи, нерозумні, що жінки ні на що не здібні, що чоловіки краще розбираються у техніці. Тобто це такі соціальні, побутові стереотипи, які хочемо чи не хочемо, вони існують. І вони стосуються абсолютно всього – статі, віку, зовнішності. І, скажімо так, їх доволі важко в соціумі подолати. А, до речі, я колись читала, що у жінок більше стереотипів, ніж у чоловіків. Це правда чи ні? Чи взагалі не можна ніяк? Не можна Це ще один стереотип. Не можна диференціювати тільки за гендерною ознакою, що у жінок більше, у чоловіків менше. Це може бути пов'язане з тим аспектом, що, скажімо так, є поняття жіночого мислення і чоловічого. Але ж це знову таки умовно. Якщо говорити про умовно окреслене жіноче мислення, то воно більш схильне до фантазування, до певного, так би мовити, накручування. Не було проблеми, сама собі надумала, тому що фантазія занадто така бурлила. Іноді таке буває. Або настрій трішки змінився. Або настрій змінився. А зрозумійте, як мені, коли я в колективі всі дівчата. От знову стереотипи. Якщо говоримо, один хлопець у колективі, всі дівчата, все, там можуть бути якісь конфлікти, можливо, чи якісь проблеми і так далі. Але це ж знову стереотип, що на кожному кроці ми можемо взяти більше. А уявіть собі таку ситуацію. Сидять і всі собі надумали одразу щось. І ти тоді розумієш, що краще вийти взагалі, тому що з'їдять просто тебе. Та навіть могли ви ще й не зайти, а про вас вже щось надумали. Вже надумали, що вже щось погано. Дійсно. Стереотипи дійсно навколо нас. На кожному кроці, їх повно. А просто ми на деякі вже не звертаємо увагу, сприймаємо їх як якусь дійсність. Як воно має бути, як реальність, ми ними користуємось, послуговуємося і добре, якщо, скажімо так, ті стереотипи можуть зіграти нам в плюс. Те ж саме, що усі дівчата білявки, дещо недалекоглядні, скажімо так, білявки це можуть чудово користуватися. А що, з мене ніяких питань серйозних не можна. Що мої деякі знайомі, що перефарбовують спеціально для того, щоб простіше жити. З іншого боку, до брюнеток більше вимог. Або розумні. Так, або навпаки, захотіла стати бізнес-леді, такий стереотип, перефарбувалася у брюнетку. Все, не буду білявкою, до брюнетки серйозне ставлення. Це знову ж таки гра на стереотипах. Дійсно, будемо сподіватися, що стереотипи будуть і руйнуватися, і створюватися нові, тому що без них якось трохи не цікаво. Ми це вже зрозуміли на власному досвіді. Так, дійсно, стереотипи допомагають і анекдоти створювати, і все ж таки бувають позитивні стереотипи, як ми сьогодні дізналися. Друзі, дійсно, багато цікавої інформації. Сьогодні, нагадаю, була в гостях Тетяна Іванова, психолог. Дякую. Я думаю, що це не остання зустріч наша в ефірі.